Сергій Крицов віддає по флангу на Додо. Додо собі дуже зручно обробив м'яч. Пас, удар, 1-0. Четверта хвилина. Фернандо після передачі Додо відкриває рахунок. Ну що ж, як на тренуванні зараз насправді все вдалося гірникам. Були великими зараз розриви між захисниками Десни. Ну і здається, вони ще не увійшли у гру. Алан Патрік через Марлоса. Знову Патрік. Знову це мережево атаки. Марлос. Марлос виправляється вже за хвилину, забиваючи другий м'яч у ворота Десни. 2-0. Марлос. Як він зараз знайшов шпаринку для удару, причому для прицільного хорошого удару у дальній нижній кут. Як зараз футболісти Десни, тривогу включивши зараз Марлоса, не спромоглися завадити пробити. І Матвієнко ось так жорстко головою вибиває м'яч. Фернандо вибиває ще далі. І Фернандо прискорюється. Вихід віч навіч разом із Марлосом. Ні. Все ж таки Огиря залишається. Фернандо. Удар! Рятує Євген Паст, але не рятує після добивання Марлоса. 3-1, друзі. 51-ша хвилина. Марлос оформлює другий поспіль дубль, до речі. У ворота Динамо Марлос теж зробив дубль. Ну і зараз, як же швидко розпрямилася пружина гірників. Атакувальна пружина. Ну і ще один небезпечний момент. Морайс! Жуніор Морайс забиває, уникаючи, на перший погляд, положення поза грою. Ще цей епізод передивимося. Ну і Морайс заглядає в душу кожному вболівальнику зараз. 19-й м'яч. Зараз може оформити Жуніор Морайс за підсумками цього епізоду. Ну і ще й дуже елегантно зіграв нападник Донецького Шахтаря. Несподіваним був пас Тайсона. Ну що ж, Тайсон зараз 10-й гол може забити у прем'єр-лізі цього сезону. Удар! 1-0! 13-та хвилина. Тайсон прошиває цим ударом руки Олега Білика і відкриває рахунок у матчі. На силу вирішив виконати Тайсон. Тайсон м'яко віддає на лівий фланг на Сіпріано. Сіпріано подає на дальню стійку. Удар! 2-2! І це Тете! Тете забиває і Тете зрівнює рахунок. Ну що ж, 59-та чи то 60-та хвилина вже матчу. Тете зрівнює рахунок, хіба не першим дотиком зараз. Коноплянка отримує м'яч на лівому фланзі. Свіжий Коноплянка проти Пашаєва. Прокидає м'яч Коно. Подача! Тете! 3-2! Тете оформлює дубль на 78-й хвилині і виводить Шахтар вперед. 18 хвилин знадобилося Тете, аби оформити дубль у цьому матчі. Зараз після передачі Євгена Коноплянки.